такий товарчик різноманітний і малинка. Виноград такий здоровий. Ух. Це інжирний, але він маленький. Кізільчик. Ні, поки дивлюсь, дівчата, я спитаю. Зараз подивлюсь. Кукурузка, виноградик, помідорчики. Мені цікаво, почув помідор. Ой, як вітріну гарно зробили. Так, по-українськи, так? У мене ще гарбуз лежить. Боже, скільки він у мене буде лежати. Ще мама була. Подарували. І так він і не пішов, той гарбуз. Картопелька, огірочки, капусточка, буряки такі малі, малі-малі. Ось які помідорчики. Це, напевно, смачні. Такі, знаєте, як чорні. Перець пов'якший якийсь. Це теж щось не те, не те, що ми те. Капуста якась не першої свіжості. Сливи. Персики. Я йду. Ну мені тут нічого такого не треба. Я хотіла за помідори спитати. При чому помідори зараз? 100, 120, 150. А огірки? 95. 95, ага, ну почти 100. Ну так як я. Так,